Сьогодні ранок у Луцьку розпочався із пострілів. Озброєний чоловік захопив приміський автобус і взяв у заручники з десяток пасажирів. Ось так він виглядає. Він назвав себе Максимом, прізвище – Плохой. Це, до речі, він і зателефонував до поліції, повідомивши, що захопив автобус, чітко попередивши, що має автомат і вибухівку. У тому, що зброя справжня, він продемонстрував на вікнах захопленої маршрутки. Захоплення заручників сталося у центрі Луцьку. Правоохоронці швидко оточили територію. А сам терорист взяв телефони пасажирів і почав телефонувати родичам утриманців. Алло. Слухай, синок, зараз знайди канал Цензурнет і постарайся як-небудь або знати дані, або якось-небудь з цим каналом зв'язатися, щоб ми через цей канал вимоги показали. Я зрозумів. Ну, а поліція може побивати всіх, а щоб вони всі все це висвітлювали, щоб вони не робили наступ. Даю тобі чоловіка. Да, привіт. Доброго дня. Я вибачаю, що твоя жінка і син, твій син, вибачаю, що тут опинилися зі мною, але така вже сталася ситуація. Дивися, зараз я на вайбер твоїй мамі скидую свої вимоги. Добре. Ти шукаєш якомога більше журналістів, тобто скидуєш їм по почтам, по емейлам, коротше, по телефонам дзвониш. Вимоги тобі мама передасть мої, поясниш ситуацію, що в Луцьку захоплений автобус повний людьми, коротше. Заміновано все, коротше, в автобусі, тобто куча вибухівки, автоматичної зброї. Крім того, міна є в Луцьку заложена окремо. Поняв мене? Зрозумів. От, значить, вимоги, головне вимоги, вони мають влада виконати. Вимоги дуже прості. Розумієш, вимоги зараз скриншоти тобі мама скине, ти вимоги маєш розіслати в засоби масової інформації. Зрозуміло? Все буде зроблено. Все буде зроблено. Навіщо йому заручники у центрі Луцька? Як виявилося, до теракту Максим готувався і напередодні підготував усі свої вимоги. Він вимагав, аби голови суддів, міністерств, прокуратури, парламенту, церков та колишній президент Петро Порошенко записали і виклали в мережу заяви про те, що саме вони – терористи в законі. Окрема вимога і до президента Зеленського, аби той прорекламував документальний фільм про проблеми експлуатації людьми тварин. І це не жарт, це реальні вимоги, про які згодом підтвердять у поліції. Просто загальні фрази, загальне невдоволення. По обіді з автобусу на площу вилетить граната, яка, на щастя, не підірвалась. Та й не могла, бо, як згодом скажуть у поліції, не була висмикнута ЧК. Таким чином терорист якби демонстрував, що наміри і можливість підірвати автобус із людьми у нього є. Раніше чоловік повідомив, що окрім захопленого автобусу, у місті він залишив ще одну бомбу і може підірвати її дистанційно. Ті інформації, що він робив заяву про це, але він не вказував місце. І зараз ми не можемо сказати, де ця вибухівка є, чи її взагалі немає. На місці знаходиться міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він особисто вступив у переговори з терористом. На постійному зв'язку знаходиться і президент. Представники Служби безпеки України, і також МВС, є міністр, є представники офісу, працюють професіонально, роблять все для того, щоб звільнити наших заручників. Чиновники обговорюють стратегію ведення діалогу з терористом, але вже говорять, виконати їх не вийде. І гра в правду-неправду і різні комбінації, тут взагалі усі засоби дієві, щоб врятувати хоч одного заручника. Але його вимови де-юре виконати неможливо. А де-факто ми маємо зробити усе можливе. Оперативні служби знають, як все зробити. А бюджет МВС це дозволяє. Засоби і необхідні сили є, ствердив Кур. Справжнє ім'я терориста – Максим Кривошей, родом з Оренбургської області Росії. Прописаний він у місті Дубно Ровенської області, проживає у Луцьку. Важливий факт, що він проходив примусове лікування в психіатричній лікарні. Ми лише нагадаємо, що зі стартом другого етапу медичної реформи Супрун в Україні психіатричні заклади по всій країні починають оголошувати про свою ліквідацію. Окремо відомо про дві судимості. Кривошея провів за ґратами 10 років. Там, до речі, і одружився. Наразі відомо, що у нього є син.
А от батько Кривошеї – в минулому відомий учений. Він був одним з винахідників способів виготовлення колектора електричної машини і методу загартування кільцеподібних деталей. Мама терористу могла загинути в 2013 році унаслідок аварії. Після того часу Максим і почав в соціальних мережах просувати свої анархічні погляди. Що відбувається у Луцьку зараз і чиї результати перемовин, вже зовсім скоро в ефірі телевізійної служби новин на 1+1. І поки вся країна слідкує за подіями у Луцьку, терористичний акт ледь не відбувся в столиці. В обід на 102 повідомили про замінування двох автокіосків на ринку Мінський. Після приїзду спеціалістів це виявилося правдою. Дуже швидко людей евакуювали, а вибуховий пристрій був знешкоджений. Цей момент якраз і потрапив на відео. Ну а далі знов про події столичні, але політичні. Не встигла провладна партія «Слуги народу» обрати на праймеріз кандидата у мери столиці, якою стала Ірина Верещук, як на її адресу почав лунати шквал критики. Екс-нардеп Володимир Парасюк, який дуже близько знайомий з Верещук, напряму звинуватив її у причетності до незаконних схем під час її мерства у Раві Руській. Що відповіла на ці звинувачення Ірина та як їх перепалка перетворилася на заочну дуель в нашому сюжеті? Екс-депутат Володимир Парасюк. Коли я дізнався, що на праймеріз «Слуга народу» вибрали Ірину Верещук, то це в мене викликало сміх. Проти нинішньої депутатки Ірини Верещук. Спокійно відношусь до будь-яких писак і до будь-якої писанини. Що стало причиною їхньої фейсбук-перестрілки? Ви просто не уявляєте, що це за людина. Політичні інтриги чи старі нез'ясовані стосунки? До речі, Ірина Верещук теж брала участь в тих виборах, зайняла 6-те місце. Депутатка Ірина Верещук стала широко відомою за якихось там останніх 2 тижні. А все через те, що її дуже несподівано обрали представляти «Слугу народу» на виборах мера Києва. Спочатку треба вийти в другий тур, а потім перемогти пана Кличка у другому турі. Тоді, перед праймеріз, ми поїхали до рідного містечка Ірини Верещук – Рави Руської. Вона 5 років керувала цим містечком і, здається, керувала так собі. Чи знаєте ви, чи знайомі з Іриною Верещук? Дуже добре знайомі. Що можете про неї сказати? Скажу так, саме краще скажу, то я промовчу. А чому так? Ну, без коментарів. Ми розпитали про результати роботи Верещук у її екс-колег, місцевих депутатів. В якому стані залишила там місто після своєї каденції? Як сказати? І у її наступника на пості, теперішнього мера Рави Руської. Присилайте. Микола Зінько спочатку доволі лаконічно охарактеризував її роботу. Зрозуміти, що не в найкращому стані. А вже потім додав цікаві деталі. Роздавався великий квартал, це 300 ділянок, майже 400, вибачте. І документацію виробляв якби швагро пані Ірини за суму вищу, ніж ринкова. От в цьому був і скандал, чому людей цілеспрямовано туди надсилали. Можливо, у таких звинуваченнях нинішньої міської влади міститься політичний підтекст. Адже тоді, у далекому 2010-му, Верещук розганяла свою політичну кар'єру під вітрилами партії Сергія Тігіпка. Ну, але вона йшла від такої політичної сили, яка тут не дуже популярна, це від сильної України. Тож ми розпитали у простих жителів Рави, що вони думають про Ірину Верещук. Чуємо сюжет про Ірину Верещук. Пам'ятаєте таку? Але у відповідь лише суцільне розчарування. Навіть не хочу за неї вспоминати. Вона пів Рави продала. Ні, мене знімати не треба, хлопці. Реаліста, що можете сказати добре, що зробила? Не пам'ятаємо. Доброго не пам'ятаю, потім можу вам сказати. Щось добре зробила для міста, що скажете? Нічого не зробила. Наостанок, у далекій від Києва Раві Руській звучать дружні застереження для киян. Мовляв, дуже добре подумайте. Ой, я би київлянам не радила того. Хай вони оттягнуться, що таке робити, щоб вибирати її. Ви що, жартуєте? Ви що?
Хвилю народного обурення підхопив екс-депутат Володимир Парасюк. Коли дізнався, що на праймеріс «Слуга народу» вибрали Ірину Верещук, то це в мене викликало сміх. Це відео він виставив у себе в Фейсбуці. Ви просто не уявляєте, що це за людина. Ми, в свою чергу, розпитали Володимира, звідки такі коментарі. Що Володя знає про Ірину Верещук, кандидатку у мери столиці? Справа в тому, що у 2014 році Верещук балотувалась до парламенту по тому ж округу, що й Парасюк, але програла із шаленим відривом. До речі, Ірина Верещук теж брала участь в тих виборах, зайняла 6-те місце. Після того Парасюк почав отримувати звернення від небайдужих жителів Рави про незаконні дії Верещук як мера. Вона фальсифікувала рішення міської ради для того, щоб виділити землю для своїх приближених людей. Деякі деталі дійсно насторожують. Як воно було? Вони зібралися там в залі, одні були за, другі проти, але їм не вистачало одного голосу. Вона тоді набирає на телефоні якусь людину і каже, що ви за? За. Рішення прийнято. Тобто це не вкладається в голову взагалі. Схожих звернень Володимир Парасюк отримав чимало. Те, що та людина, ну, по своїй суті не є чесна, це є фактом. Бо тому що, ну, я 5 років, поки був народним депутатом, так кожен рік хтось щось приносив, щось розказував. Парирувати такі звинувачення Ірина Верещук також не забарилась і написала цілий пост, також у себе в Фейсбуці. Рагульські байки від Парасюків. Нарешті Парасюк не втримався і нагадав про себе. Щось там каже, яким я була мером в Равіруській та яким я буду мером в Києві. Ми ж спробували поспілкуватися із депутаткою вживу, а не через соцмережу. Доброго дня. Однак на камеру пані Ірина розмовляти не захотіла. Спробувала пояснити земельні махінації по телефону. Міський голова не мала ухвального голосу. Жодного разу я не голосувала за видачу тих чи інших земельних ділянок, бо не мала на це права через закон. А голосує Рада. Рада була до мене в опозиції. Це була Свобода. Тільки Свобода своєю більшістю голосів давала, так би мовити, право людям на отримання земельних ділянок. Кожна земельна ділянка була проголосована саме депутатами від Свободи, бо вони мали більшість. Все, що стосується землі, майна і так далі, це все Рада. Тому навіть немає що пояснити, якщо щиро. На чиєму боці правда, хай вирішують відповідні органи. А ми ж і надалі будемо слідкувати за дуелянтами. А далі ще одна надзвичайна подія в столиці. Надпотужний ураган та злива обрушили сьогодні на Київ. За кілька хвилин дороги перетворились на справжні річки. Дерева падали прямо під час зйомок дощу перехожими. І традиційно вже для столиці дощова каналізація не справлялася із кількістю води. Тож водії автомобілів були схожі на водіїв водних транспортних засобів. Пластикові пакети, будівельні матеріали, залишки їжі, папір та скло. Загалом в Україні нараховують 33 тисячі стихійних смітників. І це лише ті, що виявили. Бо можна казати про те, що це просто якийсь апокаліпсис насправді. Да? І я, напевно, собі, проживши все життя у Львові, да? Тобто тут народившись, не уявляла, що взагалі може бути така ситуація, да? Тому що це реально катастрофа. Новий сміттєвий скандал розгорівся у Львові. У районі Білогорща виявили кілька локацій непотребу. В певний момент я просто бачу, що піднімається такий густий чорний дим, ну тобто щось горить. Да? Якби і відбувалося це з регулярністю. Там неможливо не помітити, коли такий густий чорний стовп диму валить просто там в твою сторону, та, і, ну, це жахливо виглядає. Вдень, вночі. Після кількох виїздів на місце пожежі рятувальники повідомили, що це горять відходи, де розташовані поля та дерева. На стихійному звалищі здебільшого можна побачити будівельне сміття, деталі від автомобілів та навіть тварині рештки. І сморід тут просто нестерпний. Найбільше застереження викликало те, що було знайдено рештки мертвих тварин. Причому великими локаціями, великими такими
в великих розмірах, скажімо. 2 червня одразу я викликала Державну екологічну інспекцію, запросила Львівську міську раду, Держпродспоживслужбу, лабораторію. Після кількох нарад було прийнято рішення закрити в'їзд до цієї території, аби габаритна техніка не могла проїхати. Однак ні прибирання території від непотребу та тваринних решток, ні встановлення камер, аби з'ясувати порушника за 1.5 місяці, не відбулося. Там на сьогоднішній день ми камер не маємо. Проте ведуться перемовини, бо тут, як би кажуть, немає блоків живлення і немає можливості ті камери підключити. Ведемо переговори з сусідніми підприємствами, щоб все-таки це зробити. Ця територія належить 2 районам Львова, а ще частина сусідньому селу. Ліквідація стихійного смітника має лягти на плечі міської влади Львова. Але відходи і досі там. У міськраді ж Львова пояснюють, це речовий доказ для правоохоронців. За інформацією Держпродспоживслужби, необхідно зробити утилізацію, власне, залишків тварин. Але вони мають дати своє заключення і свої рекомендації з того приводу, чи вони є безпечні, чи ті тварини нічим не хворіли, чи можна їх забирати на утилізацію. Ми готові продезінфікувати місце, де будуть ці стихійні сміттєзвалища. Ми готові домовитися з Жовківським утилізаводом про утилізацію цих тваринних відходів, але організацію ліквідації стихійного сміттєзвалища лежить на органах місцевого самоврядування. А ускладнює ситуацію ще екологічний момент. Приблизно за 500 метрів від стихійного сміттєзвалища розташовані людські убійстя. Оскільки ґрунтові води тут високо, а центрального водопостачання немає, люди користуються водою саме із власних свердловин. Це заказник місцевого значення торфовища Білогорща, який більше року часу, як присвоєно йому такий статус. І тут знаходяться унікальні рослини, тваринний світ, віднесені до Червоної книги. І сьогодні ми бачимо, що частина цієї території просто стихійне звалище. І якщо вода, яка омиває тваринні рештки та будівельне сміття, потрапляє у ґрунти, а відтак у воду, небезпека існує і для здоров'я людей. А раптом воно все сполучено таким чином, що я дійсно п'ю воду, яка от звідси надходить. У мене маленька дитина, та, тобто якби тут теж переживає багато молодих людей, старших, та, тобто якби тут досить така щільна забудова, та, тобто густонаселений район. І дим, та, тобто і вода. Підтверджують це і екологи. Будівельні відходи, напевно, найменше можуть, залежно, що там є, звичайно, приносити якусь шкоду, небезпеку, але тваринні рештки, звичайно, вони будуть розкладатися і можуть забруднювати підземні ґрунтові води, і з часом це все може і потрапляти навіть і до джерел питного постачання. Екологи ж додають, лише суттєве збільшення штрафів за самовільно викинуте сміття може сприяти зменшенню кількості стихійних звалищ у містах. Відповідальність за подібні порушення має бути більш жорстким. Адже наразі максимальний штраф – це 1700 гривень, які накладаються на бізнес чи посадових осіб. А це для них, очевидно, копійки. Величезне, надпотужне, майже держава в державі підприємство «Укрзалізниця» на межі банкрутства. Такий висновок зробили наші журналісти, коли проаналізували останні події, звіти та плани цього справжнього державного монстра. Масові скорочення, зменшення робочих днів – далеко не повний перелік того, що відбувається сьогодні в УЗЕ. Деталі в сюжеті. Чи готові ви віддати зі своїх податків 1300 гривень, аби українська залізниця не оголосила себе банкрутом і не зупинила свою роботу? А вибору нема. Виконуючий обов'язки голови правління Іван Юрик заявив, що підприємство потребує 50 мільярдів гривень державної підтримки на рік. В інакшому випадку українську залізницю не оминуть фінансові проблеми. У кожного українця 1300 гривень з кишень діставати, аби існувала Укрзалізниця. Неважливо, користуєтеся чи ні, та й за квиток доведеться все одно платити. Про те, що в держкомпанії проблеми, говорять не в перший рік. Це і корупційні закупки, і зношені з рухомого складу, та й умови перевезення, які комфортними назвати буде дуже складно.
Однак лише зараз йдеться про реальну загрозу припинення роботи усієї залізниці. А такого за історію незалежності країни ще не було. Це доволі реалістичний сценарій, тому що «Укрзалізниця» зараз знаходиться на межі технологічного колапсу. От рухомий склад знаходиться в вкрай поганому стані, тобто зношення за багатьма типами сягає вже 90, а то і 100% і немає жодного оновлення. Перші звісточки серйозних проблем прилетіли у квітні. Тоді заговорили про можливе переведення працівників на 4-денний робочий тиждень. Згодом це підтвердилося і документально. Ось витяг із зборів правління підприємства. Зараз, на даний час, 250 тисяч приблизно в «Укрзалізниці» працює. Це близько 4% від загальної кількості зайнятих в Україні. Тобто це дуже велика частка, системноутворююча, можна навіть так сказати. А вже сьогодні є інформація, що наглядова рада планує екстрено скоротити 300 тисяч співробітників підприємства до 70 тисяч осіб. Це ж не від хорошого життя рішення. Це прийнято тому, що немає грошей платити заробітну плату, і всередині самої «Укрзалізниці» кажуть, що розглядають можливість скоротити до 70 тисяч працівників. Секретні матеріали розбираються, чи зупини роботу залізниця, які будуть наслідки, і хто довів компанію до банкрутства. Хто відповідає за стан роботи української залізниці? Сьогодні, скоріш за все, ніхто, адже керівник підприємства Іван Юрик має статус виконуючого обов'язки. Перед цим Іван Юрик працював членом наглядової ради підприємства, тому самому незалежному органі із захмарними для українських реалій зарплатами. При тому, що члени наглядової ради отримують таку зарплату, такі доходи, які, наприклад, в Deutsche Bahn ніколи не бачив. Повністю перевернуто все з ніг на голову. Собі все, людям, співробітникам нічого. Так от, голова наглядової ради, громадянин Туреччини Шевкі Аджунер за останні 2 роки отримав понад 13 мільйонів гривень. Андерс Ослуд, Андерс Матіє і Крістіан Кун отримали понад 11,7 мільйонів гривень кожен. А Домас Аудіцкас отримав майже 3,1 мільйона гривень. А от Олег Журавльов і Сергій Лещенко з початку січня і до кінця квітня отримали 1,4 мільйони гривень. І як тут не згадати, що зрозумілих пояснень, як колишній журналіст і депутат від БПП потрапив в наглядову раду, ніхто донині не надав. Офіс і уряд попросив. Сказали, який уряд? Наш, Гончарука. Гончарука? Так, да, звісно. Хто саме просив? Хто? Прем'єр рішає і офіс рішає. Цікаво, що серед усіх членів наглядової ради про процеси роботи залізниць фахово знає лише громадянин Німеччини Крістіан Куб. Однак паралельно той працює на залізницю Казахстану. Один фахівець, то має конфлікт інтересів, всі інші взагалі жодного досвіду не мають в цій галузі. І 2 з них лише українці, і то, знову ж таки, один з них журналіст. Це повний провал управління залізницею. Однак тимчасовому керівнику на залізниці є пояснення. Експерти кажуть, таким чином наглядова рада фактично отримала контроль за всіма процесами в компанії. На думку людей, які працюють в самій «Укрзалізниці», наглядова рада сьогодні фактично в ручному режимі керує залізницею. У той же час роками на запити, а чим же займається наглядова рада, журналісти не отримують відповідей. Мовляв, це комерційна таємниця. Зламана вертикаль управління. Це найбільша зараз проблема в «Укрзалізниці». Бо без вирішення цієї проблеми фінансові результати, інвестиційні можливості залучити жодним чином не вдасться. Зношеність рухомого складу та збитки підприємства стали беззаперечним фактом. Ряд членів наглядової ради вже збираються йти у відставку та покидати свої посади. Вони розуміють, що настане відповідальність за неефективну роботу, і ніхто не хоче плямувати репутацію тими новинами, які будуть навколо «Укрзалізниці». Ще, до речі, в чому негатив того, що немає українського управління, тобто держава втратила у вигляді Кабінету міністрів, в принципі, контроль і управління «Укрзалізницею», призводить до того, що інтереси іноземних виробників, передусім
впроваджується в «Укрзалізниці». Замість того, щоб купувати українські електровози, тепловози від українського виробника. Тому приклад, як минулого року Петро Порошенко урочисто представив угоду на закупку американських тепловозів за $1 мільярд. Ця угода не мала жодного сенсу, оскільки в Україні є надлишок вантажних тепловозів, а в Америці були придбані, власне, вантажні магістральні тепловози. І значно простіше було провести модернізацію чи, принаймні, капітальний ремонт тих вантажних тепловозів, які вже роками стоять під парканом і ржавіють, і очікують ремонту. Фактично, за ціну одного американського тепловозу можна було відремонтувати близько 6 тепловозів капітальним ремонтом або модернізувати 2 тепловози. На даний момент, передусім, пріоритет номер один – це встановити, призначити нову наглядову раду, і щоб наглядова рада призначила управління, голову управління, щоб не було цієї приставки виконуючої обов'язки. А зараз там російською мовою бардак, чи там українською навіть також. Багаторічний конфлікт між Вірменією та Азербайджаном знов спалахнув військовими діями на кордоні двох країн. Розбиратися в цій війні та в тому, хто правий, а хто ні, дуже складно. А от розібратися в тому, як ця війна вплине на весь світ, цілком можливо. Гаряча точка нашої планети під прицілом секретних матеріалів. Давно забутий азербайджансько-вірменський конфлікт несподівано спалахнув. 12 липня на кордоні між Вірменією та Азербайджаном стався найбільший військовий інцидент за останні роки. Як повідомили в Єревані, близько полудня 12 липня азербайджанські військовослужбовці під'їхали до вірменських позицій на автомобілі УАЗ. Азербайджанська сторона стверджує, що, скоріш за все, УАЗ заблукав. Коли вірменські військові зробили їм попередження, азербайджанці кинули машину і повернулися на свої позиції, а в сторону Вірменії був відкритий артилерійський вогонь. Версія Баку інша. Вірмени почали стріляти з гармат без будь-яких причин, порушивши режим припинення вогню. Зіткнення тривали 3 дні в Тавузькому, Азербайджан і Тавушському Вірменія районах. У хід пішли гранатомети, міномети, артилерія, підключилися і безпілотники. Я пішла мить посуду. Приблизно в 2-3 години дня, коли ми тільки попили чай. Я пішла мити посуд і позаду пролунав гуркіт. Я зрозуміла, що щось впало до будинку. Під ногами було скло. Ось тут, в землі, слід від снаряда. Осколки всюди. Не розумію, що відбувається. Артобстрілу піддалися прикордонні села. Азербайджанські збройні сили обстріляли текстильну фабрику. Це викликає занепокоєння, тому що там виробляють медичні маски в умовах пандемії коронавірусу. Це порушення гуманітарних норм. Були пошкоджені підприємства, дитячі садочки, лікарня, газопровід і житлові будинки. Втрат серед населення немає, але в моєму будинку зруйновано дах і вибиті вікна. Обстрілу піддалося кілька сіл. За інформацією азербайджанської сторони, загинули 11 азербайджанських військових. Вірменська сторона заявила про 4 загиблих і близько 20 поранених. Єреван і Баку звинуватили один одного в порушенні режиму припинення вогню на ділянці спільного кордону біля Нагірного Карабаху. Азербайджан на початку 1990-х років втратив контроль на територію Нагірного Карабаху та ще 7 районів в результаті конфлікту з вірменським населенням регіону та Вірменією. В даний час йде переговорний процес, до якої входять Азербайджан, Вірменія, Білорусія, Німеччина, Італія, Швеція, Фінляндія, Туреччина. Співголовами групи є Росія, Франція та США. Це ключове питання для нас, це національне питання. В результаті заходів, прийнятих в останні роки, усі міжнародні організації висловили свою позицію з цього питання. Документ пріоритету партнерства, ініційованих між Європейським Союзом і Азербайджаном 2 роки тому, містить спеціальний пункт про територіальну цілісність нашої країни. Правова база повністю дотримана. Азербайджан не вважає самопроголошену Нагірно-Карабахську республіку стороною конфлікту і відмовляється вести з нею переговори. А також влада Азербайджану заявила про здатність нанести удар по атомній електростанції в місті Мецамор.
Вірменська сторона не повинна забувати, що навіть ракетні системи, що знаходяться на озброєнні нашої армії, дозволяють з високою точністю уразити Медсаморську АЕС, що може призвести до великої катастрофи для Вірменії. ОМЗС Вірменії у відповідь на удар по АЕС кажуть, що Баку у розпачі. Дії, якими загрожує Міністерство оборони Азербайджану, є кричущим порушенням міжнародного гуманітарного права в цілому і першого додаткового протоколу Женевської конвенції, зокрема. Подібні загрози є прямим проявом державного тероризму і висловлюють геноцидальні наміри Азербайджану. У всьому світі знають, що такі дії на АЕС призведуться до техногенної катастрофи не тільки для ворогуючих країн, а й для територій сусідніх Ірану та Туреччини. США вкрай стурбовані протистоянням на території Кавказького регіону, а також напруженою ситуацією на кордоні. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким загиблих і просимо сторони припинити вогонь і перейти до змістовного діалогу. Тим часом в Азербайджані люди вимагають від влади почати війну. Понад 40 тисяч людей забажали мобілізуватися. Тисячі людей виявили бажання приєднатися. Ми готові захищати азербайджанські землі. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.